таке скажене на щастя, мишей, що не можна ради дати. Подивись, вон викинув три. Запропулісували. Просто звірі, порозрізали, корм остався. Ради все одно не могли дати, така крепка сім'я була. А що поробили? Дивіться. Не можна ради дати, дивіться, взяли сім'ю. Нема б чим. Бігать в рамку, як погріз. Отакого точно, що ви не бачили. Бачиш, як вигребли. Ще такого на шестця мишей не було. Дивіться. Вона в рамці була, так її забили і перепропулісували її, бачите?